А на південь Китаю наскочив тайфун. В Україні його називають найпотужнішим за останні 30 років. Кадри з провінції Гуандун. Тропічні зливи, шквальний вітер вирує там від минулої ночі. До урагану готувалися здалегідь. Місцевим наказали накупити їжі і сидіти вдома. Евакуювали 300 тисяч людей. Тайфун трощить будинки та автівки, вириває з корінням дерева. У Гонконзі життя майже завмерло. Там не працює громадський транспорт. Зачинено школи, офіси, ба навіть фінансову біржу. А це вже кадри з автономного району Гуанці. Там перед ударом тайфуну промчав торнадо. Шалений вітрюган повалив бетонні плити, напарковані для машин. Від них лишилась купа брухту. Постраждалих 11-го. Зараз торнадо рухається на північний захід країни.